Що ти з нею зробила? Признавайся. Та нічого.
было. Я так просто забрала її фарби, бо я люблю, коли все сіреньке. Таке, як я. І п'ятінькі вам безбарвно. І вас такими зроблю. Сіреньки, усіх сіренькими зроблю. Але наші дітки роблять кольорові фарби і зовсім не хочуть бути такою, як ти. Так, дітки? Так. Да. Не хочуть. От я зараз схожу, заберу своє вітро своєю чаклунською, сіренькою фарбою і всіх вас тут пофарбую. Усі фарбує. Ой, дітка, що ж нам робити? Як нам допомогти осені? Як нам допомогти осені? Вона ж у біді. А що це таке? Це листочки. Це, напевно, осінь для нас залишила, що ми з ними затанцювали і заспівали. Тоді нас осінь наші кольорові листочки побачить і знайде дорогу на наше свято. Давайте затанцюємо. Так! Листочко червоного кольору, то і плети виночок якого кольору? Червоного!
свою фарбу сіру розлила. Неможливо просто. Що за діти весь час співають, танцюють, репетують? От я зараз візьму і на всіх вас, як напущу зливу. Ось вам злива! Вуаля! Але наші дітки ні зливи, ні дощику зовсім не бояться. І зараз вони тобі це доведуть. Доведемо, дітки? Давайте вибігайте в розтіч. Ой, подивлюсь, подивлюсь. Один, два, три, почали!
вами робити? Знаю. Я собі в лісі начаклувала мухоморчиків, грибочків. Здалось. Мне не здалось. Ой, о, це знов ти.
це смачний еліксир. Давати. Може, спробуєш, а то я не знаю. А хочеш ти спробувати? Спробуй, він смачненький. Відро не так. Чего нам?
за це я вам принесла ось такі чудові осінні подарунки. А для тебе, Кікімеро, у мене теж є подаруночок. Ти хочеш, хочеш. Послідуйся, який тобі гарний капелюшок, щоб ти завжди була така весела і така добра. Червоні, щоб вони завжди були здорові. А для всіх гостей і дорослих ось такі чудові осінні дні. Як сьогодні. В это время года хмурится погода и меняют листья свой обычный цвет. В это время года знак дает природа, что настанет осенний рассвет.